Пенсіонерка із Києва не встигла навіть натішитися підняттю пенсії, як усі гроші у неї вкрали. При цьому одразу ж у відділенні банку. Аби дізнатися, як все це трапилося, наша знімальна група поїхала до вказаної фінустанови. Потерпілої, хоча й на місці й не було, випадкові свідки не на камеру розповіли, що бачили двох жінок ромської зовнішності. Вони начебто помітили, що жінка вже отримала пенсію, дочекалися зручного моменту. Клієнтка банку саме поклала сумку з грошима на крісло. Одна із зловмисниць вхопила її і обидві втекли. Ніхто із очевидців навіть не встиг зреагувати. Нічого не змогли зробити і співробітники банку. Касирка каже, що судячи із опису підозрюваних, начебто бачила їх тут і раніше. Зайшли циганки в банк і... Ага. І що вони викрали, сумку чи... Не знаю, не знаю. Я не бачила тут і ми тут сидимо, ми ж не бачимо, що взагалі. В поліції тим часом уже оголосили підозрюваних в розшук. Правоохоронцям вдалося дізнатися, що з місця злочину вони втікали на чорному позашляховику «Сузуки». Машина також зазначена в орієнтуванні.